Юна чемпіонка, 15-річна дніпровська гімнастка Емілія Лавренець перемогла на всеукраїнському турнірі із художньої гімнастики «Дніпро Грейс». На змаганнях вона тріумфувала в багатоборстві та в особистих видах – вправах з обручем і стрічкою. На святі краси та грації Емілія випередила 500 учасниць із різних міст України. Про спортивний шлях талановитої спортсменки – далі наш В'ячеслав Куліш. Ось ця вправа з обручем принесла Емілії Лавренець третю золоту медаль на всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «Дніпро Грейс». Цей вид гімнастичної програми – найулюбленіший для Емілії. Аби так бездоганно виконати вправу зі спортивним знаряддям, потрібно знайти деякі технічні секрети, розповідає дівчина. Треба в обручі, щоб була плоскость правильна, точні броски. І в обручі ціняться перекати. На турнірі у Дніпрі Емілія тричі піднімалась на вищу сходинку п'єдесталу. В особистих вправах зі стрічкою і обручем та в багатоборстві. Також на домашньому килимі спортсменка відпрацювала і нову програму. Ці змагання були як підготовка чемпіонату України, тому що треба відробити свою програму, перевірити неточності. Ну і, звісно, є над чим працювати. За перемогами та успіхами завжди стоять щоденні й наполегливі тренування – вранці та ввечері. Проте дівчина звикла до такого графіку та вже не уявляє свого життя без цього виду спорту. Мене мама привела в усі секції, які взагалі можна було, і на плавання, і на більярд, і на рисування, і на танці. Але я вибрала гімнастику. Мені дуже подобався тренер, і саме тренер привів мені любов до цього виду спорту. У художню гімнастику дівчину у 4 роки привела її матір Юлія. Тепер жінка пишається донькою, хоча зізнається, щоразу на змаганнях хвилюється, як вперше. Я горжусь своєю дочкою, що вона досягла таких результатів, і тільки благодаря її труду і труду тренерів, які вкладають багато зусиль, любові і прививають любов до спорту дітям. А тренерка чемпіонки Наталія Єрьоміна зазначає, у дівчини є всі шанси стати всесвітньо відомою гімнасткою. Її особливості як спортсменки в тому, що вона дуже самобутна, вона ні на кого не схожа, вона дуже емоціональна, експресивна, це дійсно у неї є. Наразі Емілія Лавренець готується до нових спортивних висот. Наступна з них – це чемпіонат України з художньої гімнастики. Він пройде у листопаді в Ужгороді. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».